емоції, швидкість, адреналін. Це все можна було відчути вихідними в аеропорту Полтава, що в Супрунівці. Мова не про літаки, а про автомобілі, які майже відривалися від злітної смуги. Перед стартом – ретельна перевірка всіх учасників. Суворий контроль. Нікого зайвого в автомобілі не повинно бути. Слідкують і за тим, аби не було і заборонених предметів на кшталт каністр з бензином. Оскільки на злітну смугу, де стоять літаки, перевозити це заборонено. Плюс за безпекою слідкують оперативні служби – поліція, медики та надзвичайники. Аби в разі непередбачуваного надати допомогу. Тим часом водії, не шкодуючи гуми, прогрівають свої автівки. Це шестилітровий Chevrolet Camaro, один з найяскравіших учасників драгрейсінгу. Автівку, розповідає її пілот Руслан, використовує як для буденних справ, так і для змагань. Я участвую в офіційних соревнованнях, Кубки України, все. Там более сильные машины, все, поэтому там успехи хуже. Здесь приехал просто потому, что хорошая погода в этом году, выехать и порадовать людей, и самому покататься весело. Та ці веселищі, говорить організатор гонок, засновник рейсинг-клуб Полтава Дмитро Кустуров, було не просто влаштувати. Этот процесс было очень сложно организовать, но так как, в принципе, за последние несколько лет впервые 402 полноценных, нам помогла областная рада, директор аэродрома тоже, ну, как бы огромное ему спасибо, во многом помог. Змагалися у трьох класах залежно від об'єму двигуна. Плюс четвертий клас – анлім, тобто без будь-яких обмежень. Всього близько 40 авто з різних міст. Нравится мне на ускорение, то есть соперничество с другими. То есть на гонках поездил, кому-то проиграл, потом в гараже дорабатываешь что-то, чтобы на следующих гонках выиграть. С Харькова человек приехал, перепрошили машину, как бы коробку сделал, сцепление поменял, такое все. Протягом сезону 2016 організатори драгрейсингу обіцяють ще декілька разів влаштувати подібні видовища.